14.30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. До редакції новин ЮА Житомир звернулися жителі будинків, що знаходяться на Майдані Перемоги. Люди розповіли, що у їхньому дворі не прибирають сміття. Я прохожу туди, прохожий, бачу цей бардак, треба, щоб люди повибирали, тому що в центрі міста розвести таку мусорку – це, я вважаю, ненормальним. Я вважаю, що це самі жильці дому запустили, виходить. Вони, щоб тримали в чистоті самі люди, то було все добре. Так, це, я думаю, що люди повинні прибирати себе під домом. Постійно, я тут ходжу все время, постійно тут цей бруд, ці якісь собак виводять, і ЖЕК не дуже добре спрацьовує, і люди теж кидають тут. Тут і бомжі ходять, там якось оцей зробили, якісь там, не знаю, будову цю невелику, і тут ходять і оправляються люди. Також ми зателефонували до ВЖРЕПу номер 5. Головний інженер установи Ігор Бублик розповів, що це не територія обслуговування їхнього підприємства. Наші кореспонденти зв'яжуться із керівником інспекції з благоустрою Юрієм Юзвінським та дізнаються, хто має прибирати цю територію. Продовження теми дивіться у вечірніх випусках новин. П'ятдесят людей із села Великі Коровинці Чуднівського району зібралися протестувати проти демонтажу залізничного переїзду у їх селі. За словами жителів, про демонтаж їх повідомили 13 лютого представники Козятинської філії «Укрзалізниці». Вчора ми направили офіційний запит до представників «Укрзалізниці», аби вони пояснили, чому демонтується переїзд та чи буде облаштований інший для того, аби селяни могли безпечно пересуватися по селу. Далі з місця події від нашого кореспондента. Сьогодні на залізничному переїзді, що знаходиться у селі Великі Коровинці Чуднівського району, біля безпосереднього залізничного переїзду, зібралося близько півсотні людей. Люди проти того, аби південно-західна залізниця, яка є дочірньою структурою «Укрзалізниці», закривала залізничний переїзд, який, по суті, ділить їхнє село навпіл. І після закриття залізничного переїзду, відповідно, одна частина села буде відрізана від іншої. І тому люди говорять про те, що навіть викликаючи швидку допомогу чи іншу екстрену службу, вони змушені будуть робити об'їзд, це приблизно 5-6 кілометрів, аби дістатися до іншої половини села. Саме це у людей і викликає невдоволення, тому люди сьогодні вийшли на таку мирну акцію до цього переїзду. Місцеві мешканці говорять про те, що якщо їх не почують і якщо все ж таки залізничний переїзд знімуть, то вони будуть змушені вдаватися до радикальних дій, а саме перекривати взагалі залізничний рух в районі їхнього села. На цю годину це вся інформація, а далі дані від синоптиків. В день у Житомирі та області очікується хмарна погода, температура повітря від мінус 1 до 3 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 2 градуси тепла. Наступний випуск новин очікуйте о 17:00. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось.